Цікавить таке питання. Механізм передачі грошей. Чи вони дійдуть до 15 числа, до кожного цього? І друге питання. Який механізм закладений в договорі? Який механізм закладений в договорі, якщо громада одержить, допустимо, до 15 числа гроші, чи через тиждень, через два вона не захоче знову і не вийде на... Ви були переговорниками і цей... Дивіться, я на четверте питання дам відповідь, я чисто не краще десь начальник управління фінансів. Будь ласка, підіть сюди. Значить, на рахунок того, чи не захоче. Не захоче, тому що ми угоди передбачаємо, що кошти виплачуються. І 1 жовтня це питання знімається, тому що громада спочатку був попередньо підписана угода до 1 жовтня минулого року. Після того Малишевці наполягали на тому, щоб закінчити вивезення сміття до 1 квітня цього року. Потім ж мова про 1 липня. Все ж таки вдалося в ході розмов переконати їх про термін 1 жовтня. Це гарантований термін, коли ми можемо проводити вивезення. Цією угодою передбачено, що проводиться вивезення до 1 жовтня. Ми гарантуємо оплату коштів до 15 липня. В разі невиконання нами цих умов договору призупиняється вивезення. Тепер в частині того, як буде проводитися виплата, я думаю, краще скажу начальник фінансової управління. Місце передбачено 698 тисяч гривень. Це кошти передбачені у вигляді субвенції з міського бюджету Малишевській сільській раді. І вони повним кльовом можуть йти на рахунок Малишевської сільської ради. Щодо дальшого розподілу тих коштів, це вже є пріоритет і прерогатива сільської ради. Як вона далі буде розподіляти ці кошти?